Кабінет міністрів затвердив постанову про початок нового навчального року в Україні. Він стартує 1 вересня 2023 року і триватиме до 28 червня 2024 року. Про особливості підготовки освітнього процесу на Сумщині в умовах повномасштабного вторгнення розповіла під час брифінгу директорка обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова. В залежності від того, яка буде безпекова ситуація, таку форму організації своєї роботи і будуть організовувати заклади освіти. Якщо дозволить безпекова ситуація, укриття, оснащення укриттів, всі охоронні системи, які потрібно в закладах зробити, один із вид охоронної системи – це може бути тривожна кнопка, охоронна сигналізація, відеоспостереження. Деякі заклади взагалі повністю підключили всю систему охорони в себе в закладі освіти, то від того буде заклад освіти працювати заочною або змішаною формою навчання. В залежності від того, яка місткість укриття, також буде організована або очна, або змішана форма навчання. У 5-кілометровій прикордонній зоні на Сумщині налічується 17 закладів загальної середньої освіти. Там навчаються понад 2 тисячі дітей. За словами посадовиці, батькам тих дітей, які мешкають у громадах, де відсутні інтернет та світло, буде запропоновано евакуюватися, аби учні могли отримувати повноцінний доступ до навчання. Ті громади, які знаходяться у нас в наказі Мінреінтеграції, це 17 громад, які в можливих бойових діях, там буде форма навчання дистанційна. Тому рішення спільне адміністрацією, з органами місцевого самоврядування приймаються такі рішення. У нас 22 числа засідала комісія обласна, яка рекомендувала закладам форму навчання відповідно до тих умов, які вони надали нам. Дехто подавав пропозиції на змішану форму навчання, але були не виконані ті вимоги по безпеці, і ми не дозволили цим закладам працювати в змішаній формі навчання. Їм був визначений термін головою адміністрації Володимиром Миколаївичем Артюхом, і вони повинні виправити ті всі моменти, які були не зроблені по безпеці в закладі освіти. І комісія потім знову засідає, буде засідати і розглядати можливість надання цьому закладу дозволити очну або змішану форму навчання. Директорка департаменту освіти і науки зазначила, що під час серпневої конференції «Освіта Сумщини. Безпека, раціональність, якість» педагогічні працівники демонстрували свої напрацювання за різних форматів навчання і сьогодні готові в будь-яких умовах надавати якісну освіту дітям та молоді Сумщини. Ми сьогодні проговорили про освітні прогалини, як ми будемо їх вирівнювати. Ми говорили сьогодні про різні форми можливостей, як будуть працювати педагоги, це і по організації освітнього процесу, і по змісту, і по підвищенню кваліфікації, як ми будемо працювати з дітьми, які за кордоном. Ми говорили сьогодні про і діджиталізацію, які ми будемо використовувати інформаційні контенти, і приводили приклад нашої дистанційної школи, і говорили про STEM-освіту, і презентували сьогодні наші педагоги свої напрацювання, як вони працюють, в яких платформах працюють з дітьми і в укриттях, і з дітьми, які в асинхронному режимі працюють. Тому я вам хочу сказати, що педагоги – це така велика команда, вони вмотивовані на новий навчальний рік, на роботу. Для дітей, які знаходяться за кордоном або мають статус внутрішньо переміщеної особи, минулого року було впроваджено дистанційну школу при гімназії для талановитих та обдарованих дітей. Проєкт виявився вдалим, тож і цьогоріч продовжить функціонувати. Це напрацьовано педагогами, є такі класи на паралелі, там, де які будуть працювати в асинхронному режимі для дітей, які знаходяться або поза область, нашої області за межами, або за кордоном.
Або якщо виявили бажання батьки, що їхні діти будуть навчатися за дистанційною формою навчання. Це може бути і сімейна форма навчання, індивідуальна форма навчання. Тобто, якщо вирішили батьки, що дитині не потрібно знаходитись в закладу освіти з безпекових, там, з будь-яких інших причин, по стану здоров'я, психічному стану. Тобто, дитина може собі здобути освіту в іншій формі. Основним пріоритетом навчального року визнано створення безпечного освітнього середовища. За необхідності, окремі школи можуть переводитися з однієї форми навчання на іншу. Пропозиції напрацьовуватимуться органами місцевого самоврядування спільно з батьками дітей та подаватимуться до обласної військової адміністрації, і рішення залежатимуть від безпекової ситуації в регіоні.